окупанти збільшують кількість обстрілів на фронті, у тому числі з мінометів. У війську знову поранені. Удома лікуватися безпечніше. За даними МОЗу, 80% інфікованих мають легкий перебіг хвороби. Вибори президента США. Розрив між Байденом і Трампом мінімальний. Війна за голоси триває. Так, 12, далі поговоримо про найголовніші новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. Ще 9721 українець захворів на ковід. Це дані МОЗу за попередню добу. У шпиталенні 1500 осіб, від ускладнень померла 201 людина. Крім того, учора діагноз «одужав» отримали понад 10 тисяч пацієнтів. За весь час пандемії в Україні коронавірусом інфікувалися понад 440 тисяч осіб. Найбільше у Києві, на Харківщині, Одещині та Львівщині. У МОЗі наголошують, не усім недужим потрібно лягати в лікарні. 80% мають легкий перебіг хвороби, тому їм безпечніше залишатися вдома. По-перше, будь-яка госпіталізація повинна відбуватися виключно по показам. Це в тому числі ще і безпека вашого здоров'я, шановні українці. Тому що в будь-яка лікарня має так звану внутрішню лікарняну інфекцію. І якщо у вас немає показів, саме показів до госпіталізації, то безпечніше лікуватися вдома. Лікарня – це ж не санаторій, коли людина просто хоче госпіталізуватися. Ще раз хочу наголосити, що це повинно відбуватися виключно за показами і виключно по встановленому діагнозу лікарям, спеціалістам і по його направленню. Повного локдауну в Україні не буде, принаймні поки що. Про це, звітуючи перед парламентом, заявив очільник уряду Денис Шмигаль. Він наголосив, нині показники захворюваності на ковід і статистика смертності від нього – одні з найнижчих у Європі. Отже, потреби запроваджувати тотальні обмеження немає. Наразі, за словами прем'єра, на рівні різних робочих груп обговорюється тема карантину вихідного дня. Втім, остаточного рішення щодо цього ще не ухвалено. Сподіваюсь, що ми нашої держави. Я ще раз хочу наголосити, уряд не розглядає зараз введення тотального карантину. Дійсно, Міністерство охорони здоров'я розглядає можливість введення додаткових обмежень на певний період для розірвання ланцюгу захворювань. Але, знову ж таки, це не буде повна та постійна заборона. Наприклад, ми говоримо про посилення відповідальності за неносіння масок, зокрема, про підвищення штрафів. За останніми даними МОЗу, ковідні лікарні заповнені вже майже на 80%, але у медзакладах бракує не лише місць, а й кисню. Виробники не встигають, бо потреби зросли в рази. У Рівному, приміром, замовляють тепер у 10 більше, ніж на початку епідемії. За тиждень пацієнти з коронавірусом використовують 16 тонн кисню. Більше про ситуацію далі. Цей чоловік на апараті штучної вентиляції легень уже півтора місяця. Коронавірус майже з'їв легені чоловіка. Маску наважується зняти на кілька хвилин, аби випити води. Він дихає сам, він в повній свідомості, але кисень ще йому потрібен досить високій концентрації з високим потоком. Зараз на даному етапі він витрачає 50 літрів на хвилину кисню. Рівненська центральна лікарня майже цілком заповнена пацієнтами з ковідом. Це понад 200 людей. Більш як половина з них тяжкі та киснезалежні. Щоб дихали всі, лікарні на тиждень необхідно 16 тонн кисню. Ми не розраховували на таку величезну кількість пацієнтів. У нас 138 кисневих точок. Як ми повністю запускаємо їх, тиск падає. Майже кожен день машина їздить, і ми на грані фола. Ми привозимо рідкий кисень. Він з допомогою цієї станції переводиться в газоподібний стан. До Рівного кисень привозять зі Львова. Керівник підприємства каже, обслуговують півсотні медзакладів Західної України. Якщо раніше ми заправляли установку раз в три тижні на 21 день, то на сьогоднішній момент нам треба заправляти щодва дні. Не вистачає ні людей, ні працівників, ні ресурсів, не витримує ні техніки. Ось цієї станції кисень потрапляє у медзаклад. Зараз його використовують у 10 разів більше, аніж на початку карантину. Однієї кисневої станції для цієї лікарні вже не вистачає, констатують медики. Її встановили ще 7 років тому, тоді в медзакладі було лише 20 кисневих точок, на тепер їх майже 150.
нам потрібна допомога або ще одну кисневу бочку станцію, або кисневу станцію окрему, яка буде робити кисень з повітря. Це потребує часу, фінансів і спеціалістів, яких зараз в розпал ковіду не так багато. Ситуація з киснем критична, кажуть у мерії. На кінець листопада у нас не буде кисню. Гроші маємо, не маємо де купити. Буде посміховисько, якщо ми почнемо кисень возити з Польщі. Тому це завдання уряду 100%. Зараз швидко будувати чи розгортати об'єкти, які виготовляють кисень. У регіоні готуються до найгіршого сценарію. Місця в лікарнях швидко заповнюються. Тож в області шукають альтернативні шляхи постачання кисню. Бо без нього в пацієнтів з коронавірусом, кажуть медики, немає шансів на одужання. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Ситуація на фронті стає дедалі загрозливішою. Російські окупанти 11 разів порушили режим тиші минулої доби. Зі стрілецької зброї цілили біля Старогнатівки, передмістя Авдіївки обстрілювали з гранатометів і 5 разів атакували оборонців Водяного, зокрема з мінометів 82-го калібру. На опорні пункти ЗСУ біля Попасної бойовики з безпілотника скинули гранату. В українського армійця осколкове поранення. Щоб вгамувати ворога, наші захисники кілька разів відкривали вогонь у відповідь. Репортаж із передової Геннадія Вівденка. Українського бійця було поранено на спостережному пункті просто в траншеї, близько опівдня. Сержант йшов пости перевіряти і прильот ворога. Легке поранення в ногу в нього було. Надали першу медичну допомогу і зробили евакуацію. Стан стабільний в нього, все повністю, там легке осколочне поранення в нього. Пораненого доправили до шпиталю. Інший боєць показує, чим був уражений його побратим з безпілотника. Туди всовується вог. Стрілюється, все, він летить. Це, в принципі, такими по нас. Да, я до ГС, там трошки тонший калібр. Ну, тобто, і він заряджається в літку. А влітку. На безпілотники також вони? На безпілотники, так. Да. Подобілетик, тільки вони трошечки не такі. А так, якщо сюди щось упаде, то порубає тут хорошо. Він на 7 метрів осколками б'є. 7 метрів нормально калічить. Це лягушечка. Підпригує і розривається. На початку тижня такою ж гранатою був поранений ще один військовослужбовець. Боєприпас скинули з такого ж безпілотника. По українських позиціях під Попасною противник відробляє бомбометання з безпілотників. Зброя дуже дошкульна і дуже небезпечна. Безліч дрібних осколків. Наші армійці зараз безпілотників не застосовують. Вогню у відповідь на ці провокації теж не відкривали. Ми, в принципі, не стріляємо. Тобто я за 4 місяці, або скільки вже, переміря, там ні разу не стрілювали. Ні на там одиночні провокації, нічого. Ну, говорять, наблюдай і все. Від початку перемир'я в українському війську вже 12 поранених воїнів. Троє загинули. Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер» із Луганської області. Серія пожеж у Одесі, які протягом кількох років забрали життя десятків людей, слідство об'єднало в одну справу. А звинуватило колишнього керівника одеських вогнеборців. Напередодні мав розпочатися суд над ним. Усі подробиці у сюжеті Андрія Настасова. Віктор Федорчак – колишній начальник обласного управління служби з надзвичайних ситуацій. За 2 роки після його призначення у 2017-му в Одесі розпочався трагічний відлік. У пожежі в дитячому таборі «Вікторія» загинули 3 дівчинки. Цього б могло не статися, якби ДСНС вчасно закрила заклад через виявлені порушення, вважає слідство. Сразу после Виктории начались весьма существенные проверки подобных заведений. Но они как начались, так же быстро и затухли. Далі палає Одеська обласна психіатрична лікарня, потім готель «Токіо Стар», торік у грудні – економічний коледж. Внаслідок лише 3 цих пожеж гине 32 людини. Слідство вважає, Федорчак, зокрема, неналежним чином контролював підлеглих. Йому загрожує 5 років ув'язнення. Федорчак обвинувачується у службовій недбалості, внаслідок якої стався ряд пожеж та загинули люди і було спричинено матеріальну шкоду. Підготовче засідання відклали, бо захисник Федорчака не зміг бути присутнім. Сам екс-посадовець обвинувачення у свій бік не коментує. За процесом слідіть, все будете, все увидите. Може, ви зараз вискажете? Ні, не вискажуся. Ігор Трофимчук – батько 16-річного Кирила, який загинув під час пожежі у коледжі. Чоловік вважає, відповідальність мають понести і Федорчак, і інспектори, які не провели перевірку закладу, і ті, хто керував гасінням.
Можно посмотреть на, в принципе, все эти пожары, как была сформирована материально-техническая база пожарников, оценить их действия и руководство их действиями со стороны руководителей, для того, чтобы прийти к выводу, что она, как руководителем Федорчуком, должным образом не организована. Наступне засідання у справі відбудеться 2 грудня. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, телеканал «Інтер», Одеса. Кандидат від Демократичної партії Джо Байден, за останніми даними, вийшов на перше місце у Джорджії. Це один із ключових штатів, де ім'я переможця було складно спрогнозувати до останнього. Між тим, навколо виборчі скандали у США розгораються. Так, конгресмен-демократ Білл Паскрел впевнений, що Білий дім незаконно використовували як передвиборчий штаб Дональда Трампа. Щодо цих зловживань вже розпочали розслідування. За законом, співробітники президентської адміністрації не мали права висловлюватися на підтримку кандидатів. У Білому домі такі звинувачення відкидають. Сам Трамп впевнений, що результати виборів фальсифікують. Його команда раніше подала до суду, щоб припинити підрахунок голосів у кількох штатах. Водночас суперник Трампа не сумнівається у своїй перемозі. Джо Байден закликав американців утриматися від протестів, доки триває підрахунок голосів. Я закликаю усіх зберігати спокій. Процес підрахунку триває, і вже незабаром ми дізнаємося результати. Немає сумніву, що коли все закінчиться, мене та кандидатку у віце-президенти Камілу Гарріс оголосять переможцями. Спершу ми перемагали у всіх головних штатах, а потім ці цифри дивним чином почали зменшуватися. Ми не дозволимо, щоб нас так зганьбили. Буде багато судових процесів і зрештою дійде і до Верховного суду. Ми не можемо дозволити, щоб в нас вкрали голоси. У Німеччині провели низку обшуків через недавній теракт у Відні. Поліція влаштувала рейди в оселях 4 ісламістів. За даними правоохоронців, австрійський терорист підтримував із ними зв'язок. Зокрема, 2 з підозрюваних зустрічалися з ним влітку в Австрії. Нагадаю, внаслідок теракту у Відні 2 листопада загинуло 4 людей, 17 поранені. Нападника застрелила поліція. Як з'ясувалося, він раніше був засуджений за те, що збирався приєднатися до ІДІЛ у Сирії. Припускають, що він діяв не сам. Лондонський суд почне розгляд справи щодо екстрадиції до США російського бізнесмена Олега Тинькова, засновника Тинькофф-банка. У США його звинувачують в несплаті податків на $1 мільярд, коли той мав американське громадянство. Справу мали розглядати ще півроку тому. Утім, через хворобу росіянина лікарі виявили в нього лейкемію, розгляд перенесли. Аби лишитися на волі, Тиньков заплатив понад $26 мільйонів застави. У разі екстрадиції до США, окрім виплати величезних штрафів, йому загрожує до 6 років за ґратами. Поїхав, назад не повернешся. З такою заявою до лікарів звернувся Олександр Лукашенко. Він наказав не впускати білоруських медиків, які виїхали до Польщі чи інших країн, щоб лікувати хворих на COVID-19. Я своєму принципу, ми нікого тримати не будемо. Но надо понимать, уехал, назад не вернешься. Там будешь работать и зарабатывать те большие деньги, за которыми ты уехал. Это не угроза, это приказ для правительства. Кількість інфікованих коронавірусом у світі наближається до 49 мільйонів. Найбільше хворих у США, Індії та Бразилії. Рекордні показники нових заражень фіксують в Європі. За останню добу у Франції 58 тисяч нових інфікованих, в Італії – понад 34 тисячі. У багатьох країнах уже посилили карантинні обмеження і навіть запровадили комендантську годину. Більше розповість Тетяна Логунова. Кілька тижнів тому Ангела Меркель лякала німців. Мовляв, якщо не вдасться уповільнити темпи поширення коронавірусу, вже у грудні в країні додаватиметься по 20 тисяч інфікованих щодня. Канцлерка трохи помилилася в прогнозах. Цієї критичної позначки Німеччина досягла значно раніше, на початку листопада. 19 990 нових інфікувань за добу – це абсолютний рекорд для Німеччини за весь час епідемії. Зупинити стрімке зростання захворюваності поки що не вдається, навіть попри запроваджений цього тижня частковий локдаун. Тепер Меркель робить ще песимістичніші прогнози. Святкувати Різдво і Новий рік цієї зими доведеться за новими правилами.
Якщо в листопаді кожен поводитиметься відповідально, то, можливо, в грудні, ближче до Різдва й Нового року, ми трохи послабимо обмеження. Гучних вечірок точно не буде, але на свята люди зможуть відвідати рідних. Можливо, провівши перед поїздкою і зустрічю кілька днів на карантині. Є й такі пропозиції. Побачимо. У німецьких лікарнях ще є вільні ліжка. От з медперсоналом проблеми. Місця в нас ще є, але бракує співробітників, які доглядають за хворими. Наші медсестри і медбрати теж хворіють або сидять вдома на самоізоляції, як контактні особи. Рекорди заражень уже кілька днів поспіль фіксують і в сусідній Польщі. За останню добу позитивний тест на ковід там отримали 27 тисяч людей. Уряд уже оголосив про посилення карантину. Від суботи в торгових центрах працюватимуть тільки продуктові магазини та аптеки. Школи переведуть на дистанційне навчання, а готелі прийматимуть лише тих гостей, які приїхали у відрядження. Нам усім необхідно виконувати нові правила, адже якщо вони не спрацюють, то за тиждень нам доведеться запроваджувати загальнонаціональний карантин, який буде дуже суворим. Локдаун повертають і інші європейські країни. Греція на три тижні закриває всі школи, магазини і забороняє поїздки між регіонами. Італія запроваджує комендантську годину. Вона діятиме з 10 вечора і до 5 ранку. Ми повинні діяти. Необхідно зупинити темпи поширення вірусу, доки не з'явилася вакцина. А в Данії масово знищують норок, яких вирощували на хутрових фермах. А це 17 мільйонів особин. Виявилося, що в організмі інфікованих норок коронавірус мутує і може передаватися людині. Йдеться про новий штам, який може бути стійким до потенційної вакцини. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Європейське бюро телеканалу «Інтер». У локдауні і Велика Британія уже вдруге за рік зачинилися магазини, ресторани і салони. А людей просять не покидати домівки без крайньої потреби. Як минув останній вечір свободи та які загрози нового локдауну – у матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Гуляй, наче востаннє. Напередодні жорсткого локдауну молодь заповнила центр Лондона. Це останні хвилини, коли можна бачитися з друзями та випивати в барі. З 12-ї ночі країна знову порине в суворий карантин. Але знайшлося чимало таких, які вимагали продовження свята. Поліції довелося викликати підмогу. Люди відмовлялися розходитися по домівках. Щоправда, обійшлося без серйозних інцидентів і затримань. Така атмосфера, ніби треба поспішати. Знаєте, коли в метро вже кажуть, двері зачиняються і треба швиденько встигнути зайти. Оце таке саме відчуття перед тим, як знову всі ізолюються. І дійсно, у перший день локдауну Лондон наче завмер. Люди знову перейшли на роботу з дому і навіть ходити в гості тепер заборонено. Щоправда, просто небо можна гуляти, скільки заманеться. За новими правилами всі магазини та салони послуг не першої необхідності зачинені. Так само на замку бари та ресторани. Фінансово це було надзвичайно складно, особливо для розважального бізнесу, який абсолютно покладається на зимовий пік. Адже грудень – час новорічно-різдвяних вечірок та свят. І найбільшого заробітку, на який цього року розраховувати не доводиться. Те саме стосується невеличких крамничок. Саме зараз розпал купівлі подарунків на Різдво. І замість відвідин локальних, немережевих закладів, люди кинуться купувати в інтернет на сайтах-гігантах, як Amazon. У зоні найбільшого ризику саме малий бізнес, тому надзвичайно важливо, щоб уряд підтримав ці заклади не тільки протягом цього місяця локдауну, а й у наступні місяці, коли вони знову відкриються. І уряд почув ці заклики. Міністр фінансів оголосив продовження фінансової допомоги аж до березня. Тобто усі працівники, які не можуть виконувати своєї роботи віддалено, і далі отримуватимуть до 80% зарплати. Це має запобігти сплеску безробіття. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». По країнах Центральної Америки вдарив тропічний шторм Ета. Найбільше потерпають Нікарагуа і Гондурас. Там багато районів затоплені, через це тисячі людей евакуювали. Відомо й про загиблих, однак скільки саме, поки що не повідомляють. Більше про наслідки негоди далі. Це містечко Тела на півночі Гондурасу, де вирує шторм Ета. Він уже встиг наробити чимало лиха, затопив будинки й автошляхи. Багато людей залишилися без даху над головою і вимушені ховатися під саморобними наметами з уцілілих речей.
Тих, кого евакуювали або хто зміг виїхати самостійно, місцеві називають щасливцями. Люди сподіваються, що влада надасть їм тимчасові притулки чи бодай якось допоможе на місцях. Наші посадовці приїхали сюди, сфотографували побачене і просто поїхали. Вони не привезли навіть їжі, я вже не кажу про якийсь одяг для дітей. Ми не отримали жодної допомоги, зовсім нічого. Через негоду в Гондурасі оголосили надзвичайний стан. Окрім доріг і будівель, пошкоджені лінії електропередач. Люди залишилися без світла, а через зруйновані мости тепер у деякі райони дістатися майже неможливо. А це Нікарагуа. Тут шторм Ета, який класифікували як ураган четвертої категорії, спровокував повені та суви ґрунту. Загалом із затоплених районів евакуювали понад 3 тисячі сімей. На місцях жителі сіл разом із рятувальниками шукають людей, які могли опинитися під землею. На зруйновані оселі люди дивляться з острахом. Кажуть, що робити далі, не знають. Зараз ми насамперед чекаємо, коли нам привезуть харчі, бо майже ніхто з нас не може вийти з дому. Найгірше ж те, що я не знаю, що робити потім. Одна надія на допомогу від влади. Ету метеорологи називають одним із найпотужніших штормів для Центральної Америки за останні роки. Також, за їхніми словами, цей рік рекордний, адже це вже 12-й потужний тропічний шторм у 2020-му. На початку тижня він накрив острівні країни Карибського басейну, а після Нікарагуа та Гондурасу рухатиметься в бік Ямайки, Мексики, Гаїті, Кайманових островів та Куби. Наскільки сильно Ета може вдарити по цих країнах, синоптики наразі не прогнозують. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». У Луцьку археологи знайшли невідомі досі підземелля – 7 кімнат площею понад 100 квадратних метрів. Та от в історичних документах про них жодних згадок. Наші кореспонденти спустилися під землю, щоб хоча б трохи причинити завісу таємничості. Вибили одну цеглину, ось ми бачимо цю дірку, опустили сюди мобільний телефон, і підсвітили і зрозуміли, що тут є порожня гарна кімната, і видно було, що з цієї кімнати є ще два ходи в два боки. На невідомі підземелля у Старому Луцьку натрапили, коли реконструювали підлогу під колишнім єзуїтським колегіумом. Нині тут місцевий коледж. Потаємний вхід знайшли у башті князів Чарториїських. Це єдина з 8 веж окольного замку, яка вистояла віки. Башта сама бойова, і тут мало бути безсумнівно бойове призначення підземель. Тобто мав бути якийсь боєзапас військового призначення, тобто ядра, порох, кулі, мушкети, які подавалися наверх під час оборони. Ось цю кімнату, повністю засипану землею, виявили першою. Її розчищали кілька місяців. Це безпосередньо тіло башти оборонної, але є всередині перехід з підземель башти рубежу 14-15 століття до підземель нововідкритих колегами єзуїтів. Це остання чверть 17 століття. Щойно археологи розкопували одне приміщення, як одразу натрапляли на інше. Загалом у цьому підземеллі відкрили 7 кімнат площею понад 100 квадратних метрів. В історичних документах про них жодної згадки. Припускають, більша частина ще схована під землею. Археологам вдалося розкопати перший ярус підземель. Та роботи багато, бо під ним, кажуть, може бути ще один. Щоб вдихнути життя у старе місто, розпочали грандіозний міжнародний проєкт. Його вважають наймасштабнішим за всю історію Луцька. Цей проєкт дав можливість нам зробити історичне відкриття. Ну, це теж додасть свою ізюминку, впевнений. Після відкриття тут має бути музей лицарства. У Луцьку сподіваються, що таємничі підземелля стануть ще однією туристичною принадою міста. Науковці припускають, у відкритих підземеллях ще багато потаємних невідкритих ходів. Один із них, найімовірніше, веде до замку Люберта, візитівки Луцька, в'їзна вежа якої зображена на 200-гривневій купюрі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк. Свіжу порцію новин мої колеги підготують для вас на 17:40. Я вам дякую за увагу, прощаюся до понеділка. Гарних вам вихідних і будьте здорові!